Budzą. Szósta osoba. Jedu za płotką już. Так, мені треба скласти акт. Угу. «24.06 близько 13.54 підрядники ФОП «Гущин ВВ» пошкодили творчу роботу інсталяцію під назвою «Довіра» розміром 2,5 на 20 метрів. Матеріал пінопласт літери, а саме знищилась буква «Ш», частина інсталяції, що мало місце в палаці мистецької вулиці Коперніка, 17 плюс 2 літери, також пошкоджені та демонтовані. Хто пошкодив букви? Ви встановлюєте. Пишіть, хто пошкодив, встановлюється, правильно? Тобто ви вже будете між собою, хто каже, то все так. Хто саме пошкоджує, будемо встановлювати, так і пишіть. Так, я вже положив, так. Ага. Це вище. Ні. Чому? Це довга пісня. Ну, довга. А що робити? Ми не можемо того пограбити вас, бо не виходить в двері. Треба писати цьому. Михайло Юрійович, проще набрати, так? Я поняв. Хорошо. Там буква Т. Так. Трат. Сейчас. Ми приподнімаємо. Осторожно, чтобы она не касалась верхней стены. Вот, хоп, и она уйдет. Ты знаешь, где долго будет. А вот, сколько это раз проект? Все, взял? Да. Да, я взял. Шутки на стоп. Ну, теперь ее... Тут надо притримать, мы ее не сами положим. Слухай, воно під мостами пройде. Пиши 0.05. Не спешите, легенько, легенько, потихоньку.